Привіт, це фрілансер по життю, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві CSS-властивості для побудови колонок. Буде цікаво, поїхали! Давайте подивимось на оцей приклад. Гадаєте, тут купа HTML-коду, а структура побудована за допомогою модулів Flex або Grid? Ні. Все це зроблено за допомогою лише одного батьківського елементу та декількох тегів заголовків. Все інше – просто текст. Звісно, ми додали певні CSS-властивості. Ну що ж, давайте з ними знайомитись. Знайомитись ми будемо на ось такому прикладі. В нас є один батьківський елемент, всередині якого просто текст. Більше нічого. Отже, CSS-властивості колонок можна поділити на дві категорії. Властивості для батьківського елементу та властивості для можливих вкладених елементів всередину батьківського. Почнемо з властивостей для батьківського елементу. Отже, основні з них – це column count, column width або columns. Це головні властивості для побудови колонок і відповідають за структуру та поведінку. Давайте ближче з кожним. Отже, column width визначає, так би мовити, базову ширину одної колонки, одного стовпця. Загальна кількість буде визначатись максимальною кількістю цих стовпців, які можуть вміститися в батьківський контейнер. Але фактична ширина цього стовпчика може бути меншою або більшою за вказане значення. Які можуть бути значення цієї властивості? Авто – це за замовченням. Ширину стовпчиків буде визначено браузером. Тобто ми фактично не задаємо якусь базову ширину. Це може бути число. Так, та одиниця виміру, тобто якийсь значень. Але приймаються пікселі, єми, реми, але, наприклад, відсотки працювати не будуть. Отже, це конкретне значення і структура будується згідно опису, так? Тобто буде вміщатись максимальна кількість стовпчиків, яка влазить в батьківський елемент. Inherit примусово успадковує значення властивості від батьківських елементів. За замовчення властивість не успадковується, не анімується, і, як я вже казав, значення у відсотках не приймаються. Гадаю, поки що не дуже зрозуміло, як це працює, тому давайте подивимося це на практиці. Отже, для нашого батьківського елементу текст я додаю CSS-властивість column width та задаю якесь значення, наприклад, 200 пікселів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що наш текст поділився на три колонки. Чому саме на три? Тому що при базовій ширині в 200 пікселів в даний контейнер, в дану ширину батьківського контейнеру влазить три колонки. Так? Тобто якщо ми будемо зменшувати ширину батьківського контейнера, то буде зменшуватись кількість колонок. Фактично автоматичний адаптив, якщо можна так назвати. Або навпаки, якщо в нас ширина буде більше, то і кількість колонок буде більша. Тобто все відбувається автоматично. Повертаємося на стартову позицію і знайомимося з наступною властивістю. Назва її column count. Визначає, яку кількість колонок треба побудувати. Ось так все просто. Значення властивості можуть бути. Авто – це за замовченням. Кількість стовпчиків визначається іншими властивостями, такими як column width, з якою ми вже познайомились, та column gap, з якою ми ще тільки познайомимося. Може бути вказане число, просто число – це конкретна кількість стовпчиків, яку нам треба побудувати. Inherit примусово успадковує значення властивості від батьківського елементу. Властивість за замовченням не успадковується. Отже, давайте спробуємо побудувати якусь кількість колонок. Column count і, наприклад, 3. Так? І ми бачимо, що побудувалась рівно така кількість колонок. Різницею буде те, що
Коли ми будемо зменшувати ширину батьківського об'єкту, колонки не будуть автоматично, ну, кількість колонок не буде автоматично зменшуватись. Так, буде завжди та кількість, яку ми вказали. Це може бути 5, може бути 2, може бути 10. Цікаво починається, коли ми комбінуємо ці дві властивості. Причому column count буде мати вищий пріоритет, а column width буде працювати як мінімальна ширина колонки. Давайте спробуємо. Вказуємо column count, скажімо, 3, так? А column width, наприклад, 200 пікселів, так? Дивіться, оскільки ми вказали конкретну кількість колонок, тому навіть якщо контейнер буде великим, широким, так, в нас все рівно будуть 3 колонки. Але якщо контейнер буде ставати меншим, а колонка буде вже ставати менше, ніж вказано column width, тобто менше, ніж 200 пікселів, в нас буде відбуватись перебудова. Так, ось вже 2 колонки і в кінцевому результаті взагалі 1 колонка. Це вже схоже на якусь логіку, на якусь побудову структури. CSS-властивість columns є універсальною, фактично об'єднує властивості column count та column width. Давайте подивимось на приклади. За допомогою columns можна задати або лише column width, ось цей приклад, columns 200 пікселів, так? І колонки будуть будуватись, кількість колонок буде визначатись шириною батьківського елементу. Або ми хочемо вказати конкретну кількість колонок. Columns 2, так? І це фактично column count, так? 2. І буде побудовано ось дві колонки. Або ми можемо вказати і те. Columns, дві колонки, і фактично мінімальна ширина в цьому випадку буде 200 пікселів, так? І все буде чудово працювати. У нас є дві колонки, коли місця не вистачає, так, менше 200 пікселів, то в нас стає одна колонка. Все чудово працює. Рухаємося далі. Гадаю, всі ви помітили, що коли ми будуємо якусь структуру колонок, так, між колонками в нас є якийсь відступ. Так ось, за цей відступ відповідає наступна властивість column gap. Тобто ця властивість задає проміжок між стовпчиками. І ось значення за замовченням дорівнює 1 ім. Хто не знає, ім – це відносна одиниця і дорівнює поточному або успадкованому розміру шрифту. Тобто, якщо я тут вкажу, наприклад, якийсь інший розмір шрифту, більший, то зі збільшенням розміру шрифту пропорційно збільшиться і відступ, тому що відступ залежить від розміру шрифту, так? Або якщо ми хочемо задати якийсь свій відступ, так, ми можемо це зробити за допомогою column gap. Ми можемо або прибрати відступ зовсім, наприклад, так. Чудово це буде видно, якщо ми задамо властивість для тексту text align justify. І ми побачимо, що тут немає зовсім ніякого відступу. Або ми можемо задати якесь значення у пікселях, наприклад, 50 пікселів. Або ми можемо задати якесь значення у відсотках, ну або звичайно ім-ах, рем-ах і так далі. Дуже і дуже зручно. Рухаємося далі. На практиці в дизайн-макетах дуже часто буває, що між колонками присутній якийсь елемент. І частіше всього це якась границя. Отже, наступна наша властивість – це column rule. Визначає стиль границь між колонками та є, в принципі, універсальною властивістю для наступних. Column rule width встановлює ширину лінії між колонками, так? Column rule style – стиль лінії, і column rule color – колір лінії. Я впевнений, це вам щось нагадало. Так, дуже схоже на властивість border, так, яку ми всі чудово знаємо. Отже, давайте спробуємо на практиці. Отже, в нас є дві колонки, я зробив великий відступ між ними для того, щоб ми могли вставити туди нашу границю. Отже, додаємо column rule, наприклад, 5 пікселів,
Solid, так, ми знаємо, це все так само, як і властивості в бордері. Так, Solid, Dash, Dotted і тому подібне. За замовченням, колір буде успадковуватись по кольору шрифту, тобто по властивості Color. Так, але, звісно, ми можемо це змінити на якийсь свій. Зверніть увагу, що границя буде позиціонована так посередині відступу. Так, якщо відступ в нас 50 пікселів, то лінія буде посередині цього відступу. Фактично, ось так от однією властивістю ми легко можемо робити стилізацію. Зверніть увагу, що column rule, тобто ця границя, автоматично зникає, коли в нас немає колонок. І це теж дуже і дуже круто. Наступна властивість трохи важча, будьте уважні. Назва її column fill, і вона визначає, як заповнювати стовпці, збалансовано чи ні. Увага! Ця властивість працює лише тоді, коли контейнер наш обмежений по висоті, тобто вказана якась висота. Які можуть бути значення? Balance – це за замовченням, і контент буде рівномірно розподілятись між колонками. А от якщо вказати авто, то стовпці будуть заповнюватись послідовно, коли у стовпця вже не вистачає висоти, тоді тільки буде заповнюватись наступне. Так, дивіться, наприклад, тут таким світло-сірим кольором виділений сам контейнер, так, він обмежений по висоті 500 піксель. Зараз в нас column fill вказано balance, ну або не вказано нічого, тому що balance це за замовченням. І ми бачимо, що навіть не досягши кінця блоку, колонки заповнились рівномірно, так? У нас вказано дві колонки, ось вони дві і побудувалися. Текст між колонками розподілений рівномірно. А от якщо ми вкажемо авто, то побачимо, що контент в другій колонці і взагалі сама колонка буде формуватись лише тоді, коли не буде вистачати висоти для контенту у попередній колонці. Ось таким чином. Наприклад, якщо ми зробимо висоту вище, так, і в нас весь контент влізе по висоті в першу колонку, то друга колонка взагалі не заповниться контентом, хоча бачимо, що вона ніби там є, пусте місце. Ось така цікава властивість і десь може стати у нагоді. Переходимо до знайомства з CSS-властивостями колонок, які застосовуються до вкладених елементів. І для цього трохи перебудуємо наш HTML. У нас так само є головний контейнер, так, але всередині весь текст ми розділили на параграфи. Їх тут 4. Всередину самих параграфів ми ще додали span, де підписали, що це колонка. Колонка 1, колонка 2 і так далі. Також між параграфами ми всунули заголовок tag H2. Ну що ж, поїхали. Властивості вкладених елементів. І перша з них – це column span. Визначає, як повинен відображатись елемент в багатоколонковому тексті. Займати ширину всіх колонок або тільки одну з них. Властивість не успадковується, не анімується. Подивимось, наприклад, у нас є дві колонки з мінімальною шириною 200 пікселів, відступ між ними і навіть границю. Так, ми зробили її стиль. Також ми зробили стиль для заголовка. Так, ми його чудово бачимо. І також ми бачимо, що він потрапив по розподіленню так, в одну з колонок, наприклад, в першу. Отже, що ми можемо зробити за допомогою column span? Ми можемо додати цю властивість до нашого заголовку і в якості значення вказати all. І це означає, що цей елемент, заголовок, буде займати ширину усіх колонок, скільки би їх
не було. І ми бачимо такий дуже цікавий ефект, це як розділення на якісь розділи. Так? Це був розділ 1, тут розділ 2 і так далі, які сформовані в колонки. Працює все чудово, колонки перебудовуються, а цей наш умовний розділ так лишається на місці і може бути дуже корисно для побудови чогось подібного. Для демонстрації наступної чудової властивості я пофарбував наш спен, тобто виділив назву колонок, щоб ми розуміли, де яка колонка. І зверніть увагу ось на це місце, на колонку 2, так? І ми бачимо над нею якийсь контент. Ми бачимо, що контент якби з першої колонки потрапив в другу. Це, звісно, чудова властивість, CSS властивості колонок, але це не завжди нам зручно, не завжди нам це треба. Можливо, ми хочемо, щоб в нас було чітко, що контент з першої колонки був в першій колонці, контент з другої колонки в другій, і так далі, і тому подібне. Так? Отже, знайомтесь, break insight визначає, чи буде переходити контент з одного вкладеного елементу у інший. Нагадаю, в нас кожен цей текст знаходиться в своєму параграфі, в HTML, так? За замовченням авто, тобто контент може переходити, і ми це зараз чудово бачимо. А от якщо ми вкажемо avoid, то це буде заборона такого переходу. Давайте спробуємо. Значить, для вкладеного елементу, параграфу, так, звертаємося до нього, і вказуємо break inside зі значенням avoid. І що ми бачимо? Те, що нам і потрібно. Тепер кожен вкладений елемент займає свою колонку. І це вже дуже і дуже схоже на якусь класну, чудову, адаптивну структуру. Впевнений, ви вже задаєтесь питаннями, а навіщо нам оті модулі Flex, Grid, адже тут все набагато простіше. Що ж, на жаль, CSS-властивості Columns не зможуть повною мірою замінити спеціальні модулі для побудови конструкцій, адже не мають того арсеналу можливості. Але для вирішення якихось неважких задач або для упорядкування тексту кращого інструменту не знайти. Я буду дуже вдячний за ваш лайк, коментар та підписку на канал. Звісно, всі матеріали уроку ви знайдете за посиланням в описі. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.